така робоча машина, дешеве обслуговування було потрібно для перевезення багатьох речей. Тобто останній рік там мене зв'язаний з ремонтами, з приїздами. Даний автомобіль, для прикладу, там на ринку вторинному коштує 1004-5 доларів, а європейська реєстрація коштує 1000. Тобто це в 4-5 разів ціна завишена. Відповідно, якщо розглядати автомобіль чисто з практичної точки зору, щоб щось перевезти, далі його там ремонтувати, це набагато вигідніше. Ось, це перша причина. Друга частина – це була більш така і протестна, тому що це є дуже несправедливо, коли якийсь товар за кордоном коштує одну ціну, а в Україні через недосконале митне законодавство він коштує в 4-5 разів більше. Відповідно, ми б хотіли, щоб українські водії мали можливість заправляти ці автомобілі, залишати кошти в Україні і розмитнювати їх просто по соціально справедливій системі. Ігор Костюк розповів, чому розмитнювати автомобіль на євро-номерах зараз невигідно. Сьогоднішній день дані машини теоретично можна митнити, але немає ніякої чіткої системи, чіткої ціни. Тому що, щоб розмитнити даний автомобіль, потрібно зняти його із реєстрації в країні купівлі. Тобто поїхати, перетнути кордон, розібратися з законодавством. Це може бути Болгарія, Литва, Латвія, різні країни, різна ситуація. Скільки це буде коштувати, чіткої таблиці немає. Далі, після зняття з реєстрації потрібно у митного брокера провести оцінку купівлі-продажі. Тобто це все плаваючі суми, які породжують більше корупційних схем, посередників, які пропонують зразу під ключ людині все зробити. Тут є багато шахраїв, які видурюють людей гроші. Люди в цьому заплутуються. За попередніми підрахунками, ну, орієнтовно це десь може коштувати в 2-3 тисячі доларів. Відповідно, за такі кошти, виходить, що можна купити 3 таких автомобілі в Німеччині. За словами Ігоря Костюка, користувачі автомобілів на європейській реєстрації очікують від Верховної Ради рішень, які зроблять розмитнення авто доступним. Тих заяв, що я чую, що люди готові там спалювати ці автомобілі, десь залишати їх, просто створювати якісь такі перформанси, які би якось активніше звернути на себе увагу. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.